Загублений світ фарфору. Експозицію з такою назвою презентували у Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна. У ній приватний підприємець Дмитро Єрьоменко представив власну колекцію старовинного фарфорового посуду Західної та Східної Європи. Колекцію почав збирати года 3 назад, тобто вдома во дворі на п'яти углах земляні роботи проводив. Найдені були кусочки фарфору, тобто перша вітрина там виложена, це все можна побачити, там, часть того, что откопано, заинтересовался, в принципе, купил некоторые предметы, которые были разломаны, то есть осколки, которые откопал, то есть некоторые предметы буквально чуть ли не сразу, блюдо там одно попалось такое же самое, с таким же деколем, захотелось еще, и, в общем, понеслось, как говорится. Серед експонатів можна побачити посуд найбільшої мережі заводів Європи другої половини 19-го, першої чверті 20-го століття. Виставкову залу прикрашають і вироби з Франції та Великобританії, а також посуд польського князя Друцького-Любецького. От рукомойник у нас тут такою рідкою річ, взагалі, навіть нігде не зустрічав, ні на яких сайтах, де продається посуда старинна. Тобто, видимо, ще і підставки були, і підвішувалась, був спор, тому що у мене каталога немає поки що, не прикупив. Был спор, что это для вина, это то есть сосуд, который ставился на столе, там, либо рукомойник. Вроде сказали по каталогу рукомойник. Побачити старовинні фарфорові вироби на власні очі зібралося чимало охочих. Люди навперебій діляться враженнями, однак усі сходяться на єдиній думці. Цей забутий та інколи розбитий посуд несе за собою не лише історичну цінність, а й мистецьку. Посуд є невід'ємною частиною нашого життя, ми постійно використовуємо посуд. І окрім сучасного посуду, звичайно, хочеться побачити щось старовинне, щось більш вишукане. Я подивилася всі експонати, вони мені дуже сподобалися. Такий посуд на даний момент не роблять, так? Тобто він унікальний і єдиний. Звичайно, дуже цікаво дивитися настільки унікальні експонати, яких на сьогодні вже може й не бути. Поки хтось купує дорогі машини, дехто купує битий фарфор. У цьому весь секрет. З посмішкою говорить власник старовинної колекції і додає. Цей посуд – це той скарб, який не повинен бути забутим та загубленим. Адже мистецтво не має часових меж. Катерина Рубташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.